Приготувалися, починаємо. Один, два, три, чотири. Максимально напружуємо м'язи. Три, тримаємо спину рівною. Один, працюють у нас руки. Три. Сьогодні доцентка кафедри фізичної реабілітації, спортивної медицини, фізичного виховання і здоров'я Запорізького державного медичного університету Олена Черненко проводить практичне заняття з фізичного виховання для 11 студентів третього курсу. Каже, щодня викладає дистанційно, виконуючи вправи синхронно з учнями. Вже весною почали так працювати, то ми вже адаптувалися, нам вже легко так працювати. Тобто немає ніяких незручностей і ми вже знаємо, які саме вправи давати. Ми працюємо сьогодні з гантелем, але у студентів були пляшки з водою, пляшки з якимись кремами, з парасольки. Тобто ми виходимо з тих обставин, в яких ми зараз усі знаходимося. І робимо все, щоб студентам було зручно. Окрім цього, студенти знімають заняття на відео і надсилають на кафедру власні роботи. Дистанційне навчання дає свої плюси і мінуси. Перше, це те, що дистанційне навчання дає свої плюси та мінуси. Перше, те, що лекції проходять набагато зручніше, як для студентів, а ось практичні заняття краще проводити очно. Тут багато недоліків, у тому числі вправи сучасних фітнес-технологій, це краще проводити в залі зі спеціальним обладнанням і під наглядом викладачів. Але робимо те, що можемо. А так в цілому справляємося. Лекції дуже зручно проходять, дуже зручно, але не вистачає дуже практики на семінарах. Зараз ви робите вправи синхронно з викладачем. Чи зручно тобі? Трошки незручно, особливо коли ти не один вдома живеш, взагалі не дуже. А так взагалі не дуже та й складно виділити якесь приміщення невелике та зробити те, що тобі потрібно. Під час занять студентам кафедри на курсі фізичного виховання і здоров'я дали самостійні завдання – розробити комплекси фізичних вправ для лікувальної фізкультури або фізичної терапії для окремих захворювань серцево-судинної та дихальної системи, хвороб внутрішніх органів. Разом із викладачами розробили комплекс вправ щодо профілактики коронавірусної хвороби і реабілітації після COVID-19. На кафедрі рекомендують використовувати оздоровчі теренкури, тобто фізичні навантаження у вигляді пішохідних прогулянок, сходжень у гірській місцевості, біг невеликої інтенсивності, скандинавську ходьбу, дихальні вправи та комплексну програму, що спрямована на кондиційне фітнес-тренування. З вправою програми ознайомила Олена Черненко. Обов'язково піднімаємо руки догори для збільшення об'єму нашого дихання. І починаємо збільшувати амплітуду і додавати інші кроки. Наприклад, приставний крок. Цю вправу потрібно робити мінімально по 4-8 повторень, враховуючи власне самопочуття, каже Олена Черненко. Для студентів це творче завдання і це те актуальне завдання, яке на сьогодні потрібно, тому що кожен з нас бажає перш за все бути здоровим, а виконання різноманітних фізичних вправ не стимулює наш організм для боротьби з тією ж інфекцією, яка нас зараз оточує. Тому для них це було цікаво, для них це практичне завдання, вони на собі випробували кожну вправу, відчували. Перш ніж придумати якусь вправу, повинні самі виконати її, відчути вплив цієї вправи. Якщо є така можливість, то вони виконують, звісно, у більшості випадків це менше їх брати та сестри, на яких вони виконують ці вправи. Іноді вони надсилають відео з виконанням вправ саме батьків. Тут немає нічого там супернового. На даному етапі фізичні вправи, вони не можуть бути окремим якимось чинником, який може вилікувати це захворювання. Але це може зміцнити організм і за рахунок підвищення імунних і захисних сил організм людини може легше переносити інфекційні захворювання. Ми рекомендуємо заняття 2-3 рази на тиждень і інтенсивність повинна бути десь вище за середню. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.